Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 26 серпня. Зараз у батьків трошки працювали. Поправлявся, почистив. Да, з батьком відлучили поросят. Фу, жарко. Проколили желізо, поважили, все показав, все розказав. В принципі, нічого нового. Все, як говорить Серега Шелудько, по накатаній. Відлучили поросят. Насипали гранул, водички, все, все як положено. Поважили, прокололи залізо. Ну, на сьогодні, в принципі, все. Зараз ще піду колю нашої нонки від глистів. І, в принципі, все, буду купатися, їхати додому. Всім гарного перегляду, всім мирного неба над головою. Хто не підписався, підписуємося. Всім до побачення. Так, всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні в нас 26.08.25. Я вже поправлявся, попідчищав, понасипав. Зараз у нас вечеря остання, скажімо так, перед одлучкою. Зараз будемо відлучати наших поросят всіх в оцей станок. Як бачите, тут вже одне порося є. Прийшов казус, коротше, утром їла свинка, походу, і швирнула порося. Коротше, йому стало зле, ротом кров пішла, чи що, батя каже, ну я на роботі не бачу, він його відсадив. І зараз вроді все нормально, поставив йому водички, я тирси трохи підсипав, соломка, все нормально. Зараз наша задача проколоть свій фіровіт, поважить, записати і, скажімо так, зробимо вам отчет по нашим поросятам, що да як. Так, поставили веса. Зараз включаємо. Так, поновляємо. Давай, держи. Так, у нас пістолет. Веса. Зараз стою отак в перчатках. Одіти, щоб вес був більш точний. Все? Нажимай тару. Все, тару знали. Так. Зараз ми оцюємо, ну, цього порося зважимо і проходимо шлюзу. Всіх поважимо, проколимо, а потім зімкіли. Зараз пішов ще. Зараз ми всіх поважимо, проколимо, покажемо, що скільки штук, скільки яка вага, а потім зімка. В принципі, така все. Так, відлучили ми нонкіни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук. От такі поки маємо таку вагу. Потім все плюсуну, покажу, що, ну, скільки середня буде. Пішли важити воно оцих грубців. От, зараз займаємося. Пішло? Ні. Так, все, починаємо важити зінки, їх теж зараз пару штук поважимо, запишемо і потім що далі.
11400. Самое здоровое. Так, в принципі, все, їх поважимо, вже потім все покажу. Все. Так, наші кабани вже відлучені. О, батя вам тренує їх соскапить. Кирпичинку поставили, показує, де вода. Ну, вони вже пили трохи, ну то таке. Так, по зінки у нас. Получається, ми зінкиних других важили. 8 штук, особа 11400, 5500, 10, 11, 9400, 9300, 9010. Середня вага 9,45. 9400, хай 9,5. Ну, це що одна 5500, то потягнула на дно. У Нонки 8100, 8200, 9200, 8100, 8400, 10300, 9500, 11, 8400, 8100, 11200. Менше 8 кг немає, 9100 середня вага. У Нонки їх було 11, у Зінки їх було 8. Загалом, в принципі, непогано, але 8 штук і 11, 3 штуки різниця, і різниця відчувається трошки. На круг в середньому на 300 грам зінкіні поросята важчі. У нас виходить, зінкіні поросята купірвані, нонкіні поросята не купірвані. Що ще? Зараз поставимо гранули, батя вже в кормушку тут їм підсипав старта. Ну, вони вже з мамками старт їли, вже горобці нормально. Зараз поставимо ще гранули. По дівкам, що зараз цього ми вколимо декілька кубіків, ну я думаю кубіків 6, мабуть, бравармектіна від глисів, її будемо залишати, включати наші зінки. Поки, я думаю, колоти глисів нічого не буду, пару місяців і ми її здамо на м'ясо. Так що, в принципі, на сьогодні все. Всім гарного і тихого вечора. Всім до побачення.